Вітаю. Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Валерія Майна і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Сьогодні вранці о 9:00 у Дніпрі вибухнув автомобіль Нісан. Це сталося на проспекті Богдана Хмельницького, практично навпроти 16-ї лікарні. Як з'ясували правоохоронці, в машині було двоє людей – чоловік та жінка. Це речниця ДСНС у Дніпропетровській області Дар'я Гречищева та ветеран АТО, інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. Вони загинули. Осіб встановили за документами, знайденими на місці трагедії. Вибух був такої сили, що автівка розлетілася на друзки, а лобове скло і деякі запчастини перелетіли через проїжджу частину на інший бік проспекту. Вже відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією «Терористичний акт». На місці працює все керівництво правоохоронних органів, криміналістична лабораторія, слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Плюс 273 – стільки нових випадків коронавірусу виявили на Дніпропетровщині. За попередню добу, за даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом в Україні діагностували рекордну кількість нових заражених коронавірусом – 4640 людей. Такого спалаху ковід у країні не було з травня, кажуть у МОЗ. В антилідерах за темпами поширення інфекції – Київ, Одеська та Харківська області. У Національній академії наук вже прогнозують ускладнення ситуації з COVID-19. Про це йдеться в огляді, що оприлюднили на сайті НАН. Темпи поширення хвороби прискорилися за останні 2 тижні. Основні епідемічні показники – кількість нових смертей недужих та госпіталізацій – демонструють ріст. Тому експерти впродовж 22-28 вересня прогнозують у середньому понад 5 тисяч нових випадків щодоби. Несприятливою науковці називають ситуацію на заході країни. У Чернівецькій області висока захворюваність вже зараз. Водночас у Львівській, Волинській та Тернопільській областях спостерігаються швидкі темпи поширення недуги. Нове життя Амурського парку. На лівобережжі реконструюють місце відпочинку, яке багато років стояло покинутим і було осередком для сміття. За останній рік комунальне підприємство «Міська інфраструктура» взяло його під свою опіку. Тепер місцину не впізнати. Парк, якому дарують друге життя, бачила наша Анастасія Вільхова. Живих і мертвих. Так називається Амурський парк. 2017 року – сквер. Протягом останніх десятиліть територія була занедбана, розтрощені доріжки, відсутня інфраструктура. Олександр вже 4 роки працює охоронцем скверу. Каже, за цей час місцевість змінилася. Реконструювалося, значить, тут спортивна площадка, благодаря руководству цього парку. Значить, тренажери встановлені, батьки довольні, тому що в ближайшій округі нічого толкового немає, крім цього парку. Парк хотіли перевести до ладу і раніше. Місцева громада ромів прибрала територію та встановила незвичні скульптури. Але скульптури довго не простояли. Наразі сучасний сквер – культурний осередок. На сьогоднішній день встановили 4 дитячих майданчика, на які дітлахи можуть гуляти, та спортивний майданчик, де жителі мікрорайону можуть приходити і займатися спортом. Також ми постійно тут проводимо заходи. Це і встановлюємо новорічну ялинку. Вже 3-й рік поспіль вона тут яскрає для дітей. Оновлена фестивальна зона, понад 10 урн та лав. Це не повний перелік трансформацій. Намного краще, ніж було раніше. Лавочки, бувають тут всякі дитячі виступлення. Якщо ви бачите, площадка є спеціальна. Така увага до скверу завдяки проєкту «Місто без околиць». Він передбачає благоустрій і розвиток районів Дніпра. Наразі у списку таких об'єктів кілька парків – Амурський, Володі Дубініна та Зелений Гай. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». До холодів майже готові. Підприємства-теплопостачальники Дніпра завершують підготовчі роботи до опалювального сезону. На правому березі за 2 тижні закінчать міняти понад 600 метрів тепломереж на вулиці Шевченка, 18. Вони забезпечують теплом 8 житлових будинків. А на лівобережжі, на Луговській, сьогодні фінішує прокладання нового трубопроводу. Ним тепло йде в дитсадки, школи та 5 багатоповерхівок. Підтікало, але не критично. Але після розриття з'ясувалося, що труби майже на 10-метровій ділянці підлягають заміні. Товщина стінки містами доходила до 0,1 мм. Тобто
край мало. Було капітально відремонтовано 39 котельних, порядка 60 кілометрів теплових сітей, встановлено 40 кілометрів теплової ізоляції на трубопроводах і встановлено нових енергозберігаючих насосів на котельних і теплових пунктах 39 штук. У Дніпрі знову на старт вийшли легкоатлети. Командний чемпіонат Дніпропетровщини зібрав понад 300 спортсменів до 17 років. За два дні змагань юнаки і дівчата визначили переможців у 20 видах програми. І вже за 10 днів вони у складі збірної області поїдуть до Івано-Франківська на командний чемпіонат України. Як легкоатлети боролися за медалі на стадіоні Олімпійські резерви, бачив наш В'ячеслав Куліш. Пробігти одне коло із бар'єрами. Із цим завданням краще за суперників впорався 16-річний Єгор Чесак із Дніпра. Дистанцію 400 метрів спортсмен подолав за 54 секунди. Знайшов потрібний тембіго, розповів після фінішу задоволений юнак. Впечатлення дуже хороше, тому що план був определеного ритму, який я не мог виконати достатньо довго. І от в кінці сезону, наконец-то, побігавши другими шагами, більш широкими, мені вийшло тим, який потрібен був ще в початку сезону. У забігу на 3 кілометри дівчата здавали екзамен на витривалість. Першою із результатом 14 хвилин і 26 секунд фінішувала легкоатлетка із Кам'янського Ярослава Антоненко. Перше. Записав. Спортсменка після фінішу зізнається, було важко, втім таки вона перехитрувала суперниць. Очень тяжело, особенно последние два круга. У меня начало все болеть, я уже хотела сойти с дистанции, но подумала, что не могу уступить такое место и решила до конца идти. Я бежала среди девочек медленно, тем самым их подбадривая, чтобы они бежали быстрее и вымотались. А потім в кінці я вже урвала. А ось цей кидок списа на 38 метрів приніс перемогу Ярославу Ляшенку. Складові успіху, розбіг, техніка та віра в себе, говорить спортсмен. У тебе різко дихання збивається, тому що вся сила, все дихання – це уходит в копье. Соревнования были хорошие. После лета все устали, но показали хороший результат. Чемпіонат Дніпропетровщини – остання перевірка сил спортсменів напередодні нового старту. Легкоатлети розіграли 20 комплектів медалей, а тренери вже визначили склад юнацької збірної області на всеукраїнські змагання. Это старшая возрастная группа, которая уже прошли все отборы, которые уже это, то есть тут таких особых неожиданностей вот нет. У нас везде есть лидеры в каждом виде, команда хорошая. В общем-то, надеемся на хороший результат на чемпионате Украины. Командний чемпіонат України серед юнаків відбудеться в Івано-Франківську. Старт 25 вересня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Нагадую, більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Зустрінемося за кілька годин у наступному випуску новин.